Пам'ятаємо, перемагаємо. Виставку із 16 фотокарток, що одночасно показують події Другої світової та сьогоднішньої війни, презентували у стінах облдержадміністрації. В рамках проєкту Інституту національної пам'яті та з ініціативи громадськості цими світлинами організатори хочуть показати схожість військових та доленосних подій у різні роки існування України. Виставка триватиме 3 тижні. У свою чергу активісти запрошують приєднатися до заходів вшанування пам'яті загиблих 8 травня. Хочеться показати, що ці події вони дуже перекликаються. Відповідно до лозунгу «Пам'ятаємо і перемагаємо», тобто ми пам'ятаємо нашу історію, ми пам'ятаємо славний подвиг нашого народу тоді, 39-45 роки. І ми віримо, що зараз, сьогодні, в сьогодення ми обов'язково переможемо ці гібридні війни з нашим сусідньою країною, країною-окупантом.